На цих кадрах підрозділ Дмитра, бої холодноярців із рашистами на Харківщині. І цими кадрами він поділився зі мною, коли ми зустрілися на Ізюмському напрямку, вже добряче пошматованому російськими снарядами селі. Ізюмський напрямок. Напрямок, де прислухаєшся до усіх звуків. Шелест, шорох, свист – це російські снаряди, які, коли влучають, ось що по собі лишають. Жодних шансів вижити. Коли щось буде летіти, я зреагую, бо то вже на рівні інстинктів. На війну Дмитро пішов у 18 років солдатом. Та за ці 4 роки встиг і в окопах здобути вищу освіту. Хто ви за фаху? Юрист. А на полі бою з рядового зайняв офіцерську посаду, став командиром взводу. І вже має на власному рахунку підбитий російський панцирник. Приїхали танки. Але це був день піхоти, тому я думаю, що все було одразу у нас вже. Перемога в кишені. Так він жартує зараз, а в момент, коли по рації повідомили... 6 танків у вашому районі. Вони формують там ударну групу. Тобто зараз буде бій. І потім передача, що ось прямо на тебе їде 3 танка. Боєць кричить, там танк. Я кажу, де, я не бачу, пил стоїть. І не видно дійсно танка, порив вітру. Раз російська 72-ка. І сердечко так, тук-тук-тук. Тук-тук-тук. Перетілися. І нажав на спуск. Через кілька секунд я чую, як пацани кричать, танк горить. Каже, ти молодець, мені кричать мої підлеглі, мов, красавчик. А я ще, ну, не розумію того там. Гарячі російські танки. Чим менше танків, тим краще, тоді день піхоти. Танковий бій. Ну як, протитанковий, у нас-то танків нема. 3 російські 72-ки, побачивши свого ж панцерника, який палав, натиснули на газ і втекли. А один наші вояки потягнули у трофейний фонд ЗСУ. Як можна наступати російський танк? Соляра тече, так. Ти їх же їхнім оружієм знищуєш. Це є найбільше задоволення для українського вояка, каже Сашко. Він також служить у бригаді холодноярців. Побратим Дмитра теж командир роти. Щоправда, за освітою. З дитинства знав, що буде військовим. Прадід в піхоті, дід і вічим авіації, і я в піхоті. Знаєте, через 2 коліна переступив. Сашко у строю з 19-го року, і навіть поранення не змусили його піти з передової. Там дитячий сад, польове, при наступі. Ми наступали на одну із позицій орків, виконали завдання, на жаль, з одною втратою. А Осколкове, був артилерійський обстріл, і осколочок трошки випадково залетів. Як і про поранення, так само буденно Сашко розповідає про обстріли, під якими вони щодня. Все було. 122, 152, 203, я не можу підтвердити, ну, там, ну, 152, 122 точно, РСЗВ, Гради, Урагани. 100% Буратіно 85 проти нас. Ну, таке відчуття, що там ті стволи просто не закінчуються. Без перестанку. 24/7. На Харківщині вони гатили з усього, випалювали фосфором. А вони знаходять сили на це відповідати жартами. Обстановочка на фронті. Нормально, пойде. Слідкуйте за технікою безпеки. Стримайте в сухості боєкомплекти. Все точно. В сухості. Ти думаєш, де вони? В безпеці чи не в безпеці? Ну, добре, що в безпеці. Ну. З такими думками українські військові звільняють від рашистів наші села. Важко звільняти, ну, тому що це міські бої, навіть ті самі сільські бої. Ти не знаєш, звідки там, той самий орк або той танк може виїхати, танк БМП. А, ну, коли ти вже звільнив щось, тоді ти вже, ну, розумієш, яку громадну роботу ти проробив для цього. 5 годин артилерійського обстрілу масованого там, з авіацією, з різними забороненими. До речі, різними конвенціями озброєння, просто село зникало. 5 годин села нема. Бути командиром – то не лише керувати боєм. Хлопці кажуть, найважчим є втрачати тих, кого ведеш у бій. І в цій битві болю та сумління, яку ніхто не бачить, ти сам на сам. Що для мене солдати? Сім'я. Ну, зараз це моя сім'я, це моя опора. Саме найважча втрата. Деякі речі, вони відбуваються і все. І ти з цим просто доводиться миритися. Ви розумієте, про що я? Загиблі, поранені. І від того, ну, неможливо людей врятувати або там, ну, якось зовсім захистити. Типу, намагаєшся це робити? Обидвом командирам трохи за 20, вони обидва не одружені. І тільки на Україна переможе, кажуть. Повернусь додому, військову форму так от на тремпель, на вішачок.
І все, можна заводити одразу дружину і дітей, все, займатися спокійним життям. А поки їхнє життя? Це окопи, це обстріли, це поранення. Літачки. А гарно як українська авіація дає прочуханки іноземним гостям. Ірина Баглай, Сергій Дубінін з Ізюмського напрямку з вірою у ЗСУ, телеканал «Інтер», подробиці, марафон «Єдині новини».